Галас, дитячий сміх, фокуси, новорічна музика і щасливі обличчя. У національному цирку глядачам презентували зимову програму. Під час новорічних і різдвяних свят всі мріють о дивах і касті, особливо дітлахи. Тож програма «Мандри за дзеркалля» або «Як врятувати Новий рік» буде гарною нагодою здійснити дитячу мрію. Тим паче юні глядачі завжди раді завітати до цирку. Ми побачили циркачей, клоунів. Діда Мороза, жонглерів, деяких є тварини на виставах. Там є всякі циркачки, гімнастки, балерини. Там, ну, мені там дуже цікаво, дуже подобається. Переступивши поріг цирку, глядач одразу потрапляє у казку. Навколо запальні танці, інтерактивна програма для дітей і навіть тематичний аквагрим. До початку основного дійства на головному манежі юні глядачі напишуть листа Морозенку, поводять хороводи із казковими персонажами та зможуть зробити пам'ятні світлини у новорічних фотозонах. Унікальність проєкту «Мандри за дзеркалля» у тому, що шоу починається ще у цирковому фойє. Ми вивчили досвід сучасних цирків, таких як цирк «Дю Солей», ми вивчили досвід закордонних шоу-програм європейських і безпрецедентність заходу циркового національного цирку в цьому році полягає, власне, в тім, що ми розмежували простір. У нас шоу починається в фойє, в холі. Національний цирк архітектурно має унікально 4 величезних холи, які ми задіяли як і інтерактивне дійство, і це перше відділення шоу-програми. Друге відділення шоу-програми – діти переміщуються до глядацької зали, оркестр «Жива музика» і починається друга дія, яка є логічним продовженням першої частини інтерактивної. Цьогоріч Національний цирк підготував новорічну програму спільно з Київською муніципальною академією естрадного та циркового мистецтва. Для юних артистів це стало гарною нагодою проявити себе, попрацювати із справжніми професіоналами та повеселитися із дітлахами. Новорічну програму почали готувати ще з вересня. Спочатку довго розробляли сценарій, працювали над ідеєю. Потім почалися виснажливі репетиції. Така колаборація стала цікавою як для професійних артистів, так і для студентів муніципальної академії. Діти, студенти, викладачі повністю взяли на себе виконання всіх ролей у цій події, починаючи від акторської гри, закінчуючи режисерською. Це дійсно унікальний проєкт, бо ще ніколи на теренах України не було такого, щоб силами виключно мистецької освіти відбулася така професійна подія. Загалом 130 дітей та викладачів. Вони працюють як в фойє, ви можете це побачити перед початком вистави, так і саме на манежі. Новорічна історія подарує глядачам різноманітність циркових жанрів, а також повідає історію злого чортеняти, який заважає Морозенку потрапити на новорічне свято. На шоу можна побачити різдвяних ельфів, коней та голубів, гімнасток і фокуси. Багато хореографії. Одним словом, воно переплітається все. І цирковий номер, і естрада разом. Жонглери, повітряна гімнастика, у нас багато номерів, ілюзія, маніпуляція, всі жанри майже, хореографія і вокал. Мені здається, що цирк – це єдиний такий організм, в якому можуть працювати всі жанри мистецтва. Фіналом шоу «Мандри за дзеркалля» або «Як врятувати Новий рік» стане святковий цирковий бал, де Морозенко і усі герої засвітять новорічну ялинку. Програму демонструватимуть у цирку до 12 січня 2020 року. Вистави триматимуть цілий день – з 10 ранку і до 8 вечора. Вартість квитка стартує від 150 гривень. Каміла Мамедова, Ігор Пльонкін, «Перший діловий».